На цих кадрах ми бачимо людину з великої літери. Український літературний критик, есеїст, письменник, журналіст, мислитель та філософ Євген Сварцюк. 13 грудня йому виповнилися б 90 років. У Луцьку вшанували цей пам'ятний день та пригадали, яким був епохальний мислитель. Згадують скрізь у Львові, в Києві, в Івано-Франківську, в Тернополі, і в тому числі в нашому рідному місті Луцьку. От тому, що ця людина це один з таких найяскравіших представників українського відродження, про яких ми могли би говорити в 20 столітті. Андрій Криштальський презентував нову книгу «Вічна туга за справжнім». Це щоденник Євгена Сварцюка, який він написав ще у в'язниці та після заслання. Відбувши 7 років таборів і 5 років вимушеного поселення, він не зламався і не зневірився. Його головною метою, якій він віддав усього себе, були незалежність та соборність України. Заслужений журналіст України Святослав Пирожко також пригадує плідну співпрацю з Євгеном Сварцюком. Мені особисто дуже близька людина, бо ми з ним ворохівчани, земляки. Ми з ним зняли фільми телевізійні про нього і з його участю більш як 15 одиниць. На жаль, я вже не знав, що він вже не здужує. Він навіть не казав про свої. Така мужня людина і скромна. Він навіть не сказав, що він погано почувається, але він згодився на автомобільну поїздку по шевченківських місцях. Завдяки кадрам цих фільмів Євгена Сварцюка пам'ятатимуть світлою людиною і великим патріотом. І сьогодні, і завтра. Він є духівником усієї України.